Дерардо Гамбоа працює у Лас-Вегасі, де люди швидко виграють гроші в казино і потім швидко їх витрачають. Але він – звичайний таксист. Одного разу в таксі він знайшов 300 тисяч доларів, які забув пасажир. Дерардо віддав гроші поліції. Чому? Тому що вони мені не належать. Мені не потрібні ці гроші. Я просто хочу жити правильно. Гроші лежали на задньому сидінні. Спочатку водій подумав, що це шоколадки. Це тому, щоб люди про тебе не думали погано, про твою компанію, роботу, родину. Коли ти керуєш таксі, ці люди мають поважати тебе. Власник 300 тисяч так і не знайшовся, але керівництво компанії видало Джерардо премію за чесність – 1 000 доларів.